Разом з Сенченко Андрієм Віліновичем ми створили громадську організацію «Сила права». Він сам з Криму, я з Донбасу. І ми розуміємо, як важливо допомогти зараз першим переселенцям, учасникам АТО, сім'ям, які постраждали в результаті війни. Що ми робимо? Ми створили юридичні приймання, де безкоштовно ми допомагаємо юридично через суди довести, що людина постраждала в результаті агресії Російської Федерації. Для того, щоб ми могли виграти перші суди, нам потрібно було майже 8 місяців, тому що нам потрібна була юридична база і докази, що саме Росія – країна-агресор. І за 8 місяців у нас вже є серйозна юридична база. І вже перші суди ми виграли. Це в Херсоні і в місті Києві. Зараз ми приймання відкриваємо і в місті Чернівцях. Вона буде знаходитися на вулиці Лесі Українки, 5. Якщо одна людина подає в Європейський суд, то одна людина. А якщо це буде масовий колективний позов, і буде рішення українського суду, який признає офіційно, що Росія – це країна-агресор, тоді можна буде відшкодувати збитки, і наші громадяни зможуть отримати якісь кошти. Я ще раз хочу підкреслити, що це для людей безкоштовно, тому що, знаєте, людина, яка втратила все, вона розуміє, що в цій ситуації нам потрібно один одного підтримувати.